Доброго вечора, шановні друзі! Концертна програма 8-го Міжнародного фестивалю класичної музики «Слобожанська фантазія» продовжує лауреат Міжнародного фестивалю, лауреат премії імені Прокоф'єва, камерний оркестр Лік Домер. Художній керівник і диригент, професор, заслужений артист України Валерій Івко. Антоніо Вівальді, концерт соль-мажор для двох мандолін з оркестром у трьох частинах. Солісти, лауреати міжнародних конкурсів Світлана Білоусова та Василь Радилицький. Thank you.
Йозеф Гайдн, алегро з квартету номер 3, опус 74. Thank you.
Ляркус Кончерто Гроссо, ре мінор, солістка лауреат міжнародних конкурсів Світлана Білоусова. Thank you.
Ян Сибеліус та з циклу «Селянська музика» солістка Світлана Білоусова. Сергій Прокоф'єв. Чотири швидкопливності. Thank you.
Олександр Некрасов, платогон, з циклу «Гуцульські гобелени». Євген Пілка, «Червона калина». Thank you.
Євген Петриченко, «Коло». Ігор Фролов, дивертисмент, солісти, лауреати міжнародних конкурсів Катерина Тоскало та Михайло Корсун.
Джордж Гершвін, коханий мій, солістка, лауреат міжнародних конкурсів Наталія Гоц. Thank you.
плюс. Солістка, лауреат міжнародних конкурсів Марія Раєвська. Дрібничка.
Генрі Манчині, «Рожева пантера» в обробці Євгена Вілки. Thank you.
солістки, лауреатки міжнародних конкурсів Світлана Міноусова, Василь Радіницький, Катерина Піскала, Михайло Корсун, Наталія Гор та Марія Раєвська. Художній керівник та диригент, заслужений артист України Валерій Івко. Thank you.
Запрошуємо для привітального слова під ваші області директора Сумського вищого училища Ростовської культури імені Петра Вертинського Надію Миколаївну Гринь. Щиро вітаю всіх присутніх в залі. Сьогодні наш міжнародний фестиваль класичної музики приймає чудовий творчий колектив, камерний оркестр Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського «Лік Домер». Керівник колективу, заслужений артист України, професор Національної музичної академії імені Чайковського Валерій Івко. Шановні друзі, слід зазначити, що колектив відрізняється височайшим рівнем професійної майстерності, вишуканим виконавським стилем. Тому, я думаю, нам дуже сьогодні поталанило. Цей колектив – це єдиний творчий організм, в якому б'ється талановите серце, невтомна енергетика Валерія Івко. Талановита особистість. Ми це відчули. І величезні фанати. І я сьогодні думаю, що всі домористи, присутні в залі, ще більше закохаються в цей чудовий інструмент. А нашим студентам ще більше захочеться займатися, щоб досягати вершин професійної майстерності. Шановні друзі, ми, як завжди, традиційно сьогодні вітаємо кожного учасника оркестру. Я попрошу Олену Миколаївну назвати солістів оркестру. Солісти, лауреати міжнародних конкурсів. Світлана Білоусова. Василь Радилинський. Катерина Трускала. Михайло Корсун, Наталія Гоц, Марія Раєвська, дипломом лауреата міжнародного фестивалю класичної музики «Слобожанська фантазія» нагороджується Світлана Білоусова. Кожен учасник отримає диплом лауреата і нашу друковану продукцію, буклети, афіші камерного оркестру. Дипломом лауреата нагороджується Василь Радилицький. Керівник колективу Валерій
Валерій Микитович Кривко. Міжнародного фестивалю отримує Марія Раєвська. Дипломом лауреата нагороджується Оксана Арманова. Диплом лауреата міжнародного фестивалю отримує Олена Бурко. Дипломом лауреата нагороджується Оксана Учителева. Дипломом лауреата нагороджується Катерина Панасенко. Нагороджується Анатолій Пряхін. Диплом лауреата міжнародного фестивалю отримує Дарина Гуменюк. Диплом лауреата отримує Катерина Попова. Фестивалю отримує Анастасія Зотіна. Нагороджується Аліна Подлипенська. Лауреат міжнародного фестивалю поетичної музики. Дипломом лауреата нагороджується Олексій Хоменко. Дипломом лауреата нагороджується Анастасія Кузьміченко. Дипломом лауреата нагороджується Анастасія Дякова. Нагороджується Антон Чеботарьов. Дипломом лауреата міжнародного фестивалю класичної музики «Слобожанська фантазія» нагороджується Тарас Вільбовець. Познайомились з кожним виконавцем камерного оркестру. Я думаю, в цілому це дуже чудова творча команда під керівництвом Валерія Івко. Наш фестиваль класичної музики, міжнародний фестиваль класичної музики «Слобожанська фантазія», який проходить вже восьмий наш фестиваль, проходить на базі Сумського вищого училища мистецтв і культури імені Дмитра Бортнянського, який має багато-багато прихильників і відомий в багатьох країнах світу. У нас в рамках фестивалю вже відвідали виконавці з 19 країн світу. Тому сьогодні нам приємно аплодувати також відомому в світі колективу камерному оркестру «Лік Домен».